цьому відеоуроці ми вже прийшли до фінальної частини підтвердження нашого користувача під час реєстрації. От. І давайте будемо, як то кажуть, закінчувати з цією задачею. Так, давайте будемо дивитися, що у нас є. Бекенд ми написали. Фронтенд, це можна сказати, теж написали. Зараз зробимо деякі правки, щось допишемо і перевіримо, чи все у нас працює так, як нам потрібно. І так, у нас є перевірка до того, як відкрити цю сторінку. Ми будемо перевіряти, чи користувач такий є, і чи користувач у нас з емейлом, який не верифікований. Тобто емейл буде там пустий. Email verifications ad буде пустий. Так. Так. Копіюємо наш email verifications ad. Вставляємо сюди. Так, у нас тут там кешет. Так, видаляємо цей знак долара. От, і сюди ще запишемо константу user і визвемо наш getUser. Цей getUser ми зараз створимо новий сервіс, імпортуємо його сюди і звідти будемо вже получати нашого користувача з Local Storage. Так, далі пишемо user, якщо є user і user email verifications пустий, то ми відкриємо цю сторінку, а якщо не пустий, то перенаправимо на логін. Так, нам треба цей return next name login, треба звідси викинути, нижче поставити його, а цей next повернути сюди. От. Так. Все, умова в нас відбувається так, як треба. Давайте тепер додамо наш getUser. Так, йдемо в наш сервіс. Створюємо новий файл. Так. Назвемо його out-service. Так. Є. І звідси будемо вертати ми наш getUser. Пишемо expert. Functions getUser. І будемо брати нашого юзера з нашого local storage. А в цей local storage ми запишемо цього користувача трошки пізніше. Так. User. Так, у нас тут поки немає нашого юзера Local Storage. Ми його туди додамо. Subscribe. Тут ми тільки додаємо або удаляємо токен при визові мутації токен. Ну, нам не завжди треба при визові, наприклад, реєстрації, чи що там у нас буде при визові, щоб ми писали user local storage. Тому ми його будемо писати тільки при реєстрації. Так.
Дайте, напишемо константу user, напишемо out user, буде називатись. Так, є. Дальше. Напевно, давайте ще створимо і set user для запису. Local storage нашого юзера. Так, передаємо сюди юзера, тут set item. Є. І тут юзер наш копіюємо, вставляємо. Так, є. Дальше. User буде цього, запис out user і сам user буде записуватись. Ключ out user буде і дані користувача будуть там ім'я його, емейл і всі дані, які відносяться до користувача. Так, імпортуємо наш сервіс. Прописуємо шлях до нього. Прописуємо наш шлях до нашого файла. Так. Сервіс. І сюди імпорт ми тут собаку поставимо. А замість out сервіс поставимо get user і set user. Беремо, ставимо і set user. Так, є, поки не в нас ніде не використовується. Так, давайте опустимо і set user у нас get нам не треба тут, а set user ми додали. Так. Так, йдемо вниз нашого екшена, до нашого екшена, конфігур коди звідси забираємо і вставимо його після атом функції. Так, є. Далі. Так. Рисуємо. Так. Set user ми записуємо, коли визиваємо самого користувача. Так, там вроді би все. Давайте спробуємо зробити запит. І подивимося, чи запише наш користувач local storage. Так. Тобто у нас код файл статус код no status. Так, confirm account зайшло. А тут статус. Open source. Так, у нас валідаційні помилки. У нас такий email вже існує в базі. Давайте поміняємо на email якийсь новий. Так, дивимося. Так. Так, і що у нас?
Це вже, як сказати, до пошти. Це нам якби поки не потрібно, бо у нас такої пошти не існує, тому і воно таку помилку дає. Так, 19-й, відправити. Так, да. В общем. Робимо запит. І ми отримуємо наш токен. Ну, тільки кроме токену ми отримуємо нашого користувача, ну тільки він у нас в об'єкті. Давайте ми його витягнемо з об'єкта. Йдемо в наш там, де ми записуємо set user, ми передамо його JSON string. От і юзер. Так, дивимося. О, тепер так нам як надо. Окей, все, ми записали, значить, користувача в Local Storage аутифікованого. Поки, як то кажуть, на цьому якби все. Так, звідси ми будемо брати вже цього користувача. От, і перевіряти його. От тут ми якби визвали GetUser, тепер давайте імпортуємо наш сервіс і будемо перевіряти нашого користувача, чи він є, і чи його email verifications at якби не пустий. Вот. Так. Окей. Так, тут давайте ignore поставимо. Тут. Окей. Ну, вроді як все. Давайте знову зробимо запит. От, вийдемо. Почистимо нашу базу даних. Так. Пишемо. Не туди зайшли. Не туди зайшли, бо зайшли в. Так, йдемо на реєстрацію. Пишемо ім'я. Тест20. Ще мейл пишемо. Уже мій робочий мейл, якби пишемо, який є. SLSO. Пароль якийсь придумаємо і відправляємо. Давайте почистимо наш Local Storage. Так, запит пішов. Токени отримали. Ну, нас не перекинуло. Так, зайшло туди в конфі аккаунт. Перенаправило, значить, на стрілок. Ну, чогось нас перекинуло на сторінку логін, а не на сторінку конфірм код. Ну, конфі аккаунт, точніше. Десь тут у нас умова не спрацьовує так, як потрібно. Так, давайте консоль.log ми додали. І подивимося, чи заходить до нас якби цю умову if users, якщо існує, і не пустий email verifications add. Окей. Так, йдемо знову на сторінку реєстрації, на головну сторінку вийдемо, почистимо в базі наш email. І так, реєстрація, йдемо знову пробувати зробити реєстрацію. Так. Так, ми зареєструвались, отримали токен і юзера, ну нас опять ж не перекинуло на конфі аккаунт. Тобто ми не попали
Туди. Так. Цюза. Куцот. Дайте почистимо це. Все. Ну, тут все якби правильно, чого воно не працює. Дайте сюди напишемо. Подивимося, чи воно далі йде. Так. Логіт. Окей. Йдемо на реєстраційну сторінку. Так. Вводимо пароль і відправляємо. Так. Тепер зайшло. Напевно, закешувалось у нас. Закешувалось. І сторінка, код не обновився, не зберігся. Ну, він зберігся, але закешувався код. Все, у нас все відпрацювало, нас перекинуло на конфігуральну сторінку. Далі ми вводимо сюди наш код, який ми отримали на email. Так. Так, у нас, як бачимо, користувача email verifield at toStay. Вот код 10199. Давайте візьмемо наш код. І вставимо в наш конфі. Так, відправляємо. І що у нас тут? Так, false. Чогось не спрацювала наша перевірка. І нам вернуло false. Що код, ага, ми код тут передаємо строкою, а ждемо, що ми її будемо передавати числом. Тому тип ставимо number. Як число. І тут код. Ну, можна поставити все. Зберігаємо. І давайте знову попробуємо відправити. Так. Так, все, ми відправили наш email verifield появився, якби дата і час, і якби все відпрацювало. Ми змогли зареєструвати користувача, відправити йому на пошту email і взяти звідти код і якби підтвердити, верифікувати нашого користувача, який зареєструвався. Поки все.